тут красавела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Вітаю вас, друзі. Повертаюся з судового засідання в Одесі. Так, досі доводиться їздити на суди. Вон там позаду можна побачити моїх адвокатів. Так, це було засідання по моєму самозахисту. Ніяк від мене не відщепляться наші прекрасні прокурори. Вони чомусь не так зайняті російськими воєнними злочинцями, вагнерівцями, які тікають до країн Європи, але дуже зайняті мною. Але менше з тим, хочу із вами поділитися дуже-дуже класними кадрами. Це кадри нещодавні атаки на Псков, на псковський аеродром, де були розташовані російські Іли-76-ті. Ці літаки росіяни використовують для транспортування своєї військової техніки, можуть використовувати для десантних операцій. Цими літаками росіяни доставляли із Ірана ті самі мопеди, якими потім били по Україні. Вони також на них перевозять ракети і інше озброєння, але більше не будуть. Ну, принаймні, частина цих ілів. За попередніми даними, було знищено, гарантовано знищено, два Іл-76, дуже серйозно пошкоджено іще два Іл-76 і уражено менше, але також іще кілька бортів Іл-76. Приблизна оцінка збитків, які було завдано росіянам, складає 200 мільйонів гривень. Зараз ви побачите ці кадри, а поки ще скажу, що це взагалі було. Це наша спільна реалізація, спільний проєкт, можна так сказати, з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Я не маю права і не хочу станом на зараз розголошувати деталі щодо цього проєкту. Можу тільки сказати наступне. Ці засоби працювали із території так званої Росії і на території так званої Росії. Ці засоби були придбані за ваші, друзі, донати. Так, саме за ваші. Ви надали на них кошти. І результат ось, будь ласка, на відео. У нашій системі ПВО є лучшій в мірі. Горять два самоліти на нашому аеропорту Псковському. Атака, говорять, дрони. Капець, даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли? Ил-76 є просто, як там в офіційних заявленнях, немножко повреждені, там просто красочка вот так поцарапана і все, там нормально все. Ну да. Короче, ладно, що у вас тепер з лицом? Ну, да нормально все у нас з лицом. Їдемо далі, работаем, улыбаемся і машем. Війна повертається на територію так званої Росії, саме туди, звідки вона і прийшла. І війна на території так званої Росії буде тривати і надалі, аж до української перемоги. І я дуже радий, що є ось такий крутий приклад співпраці громадян України, громадянського суспільства та української держави. Це дуже-дуже крутий результат, і найголовніше, він далеко не останній. А це означає, що на так званій Росії і далі буде палати, і далі буде вибухати, аж допоки тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація не зазнає нищівної поразки. І саме так і буде. Так, не буде легко попереду. І ще на нас чекають дуже складні випробування. Не впадайте в ейфорію. І ще буде дуже багато горя, яке принесуть нам російські загарбники. Ми втратимо ще багато найкращих синів та доньок нашої країни, але ми усе одно переможемо, бо у нас немає вибору, і це війна за наше із вами виживання. Але ми досягаємо результатів, ми нищимо ворога на його ж землі. До речі, що там з псковською протиповітряною обороною? У нашій системі ПВО є лучшій в мірі. Підтримуйте військо далі, працюємо далі. Дякую кожному та кожній, хто допомагає українському війську. Дякую кожному та кожній, хто продовжує боронити Україну. Слава Україні!
Пам'ятаєте, пару тижнів тому я робив випуск про так званого хорошого росіянина Даніла Папірєчного, котрий жартував про Ізюм. А там люди гибнуть, настоящі, ну я такой, ха! Так ось оцей Даніла дав інтерв'ю, якому поскаржився на жахливих українців, які його цькували. Мені чеченці такого не писали, це просто мрак. То тобі писали українці? Да. Поэтому не страшно. Поэтому не страшно. Мені чеченці такого не писали. Причиною цього несподіваного хейту, як він сам сказав, став якийсь радикальний блогер, який зняв про нього випуск. Хейт пішов дуже чіткий. От кого? От конкретних нескольких блогерів. Але Даніла так усе одно нічого й не зрозумів. Тот негатив, який в твою сторону полетів, ти не зв'язуєш з тим, що ти не зовсім в контексті? Ні. Несподівано оцей так званий хороший росіянин, якого продовжує дивитись невелика, але частина українців, виявився типовим росіянином, хоча і кричав «нєт війні». Владимир Владимирович Путін, ми проти війни. Є от такий... хороший русский Даніла Поперечний. Але ви, друзі, не поспішайте знову цькувати Даніла Поперечного, тому що він просто маленька людина, він поза політикою і звичайний парень із Воронежа. Я тип із Воронежа. Смотрите, это вермолочка. Который охуєт з новостей. Спочатку Даніла Поперечний розповів, як він героїчно боровся проти режиму. Да, я прийняв рішення, ну, оно, хтось може сказати, що трусливе, базару мало, но я просто прагматично посмотрел. Героїчна боротьба Даніла Поперечного проти режиму і проти війни полягала у тому, що він записав відео, у якому сказав «нєт війні», а потім злякався і його видалив. Ну, ладно, удалю. Типа, як скажете, чуваки, окей. Але от чого він не боявся робити, так це, як він сказав, жартувати про Ізюм. Я нагадаю, як це було. Ну, коли я читаю новини, в яких написано, типа, уже 3 дня йдуть ожесточені бої за Ізюм, як будто мурав'ї сражаються, типа, стару виноградину знайшли, не можу жалити. У місті Ізюм Харківської області росіяни закатували та вбили сотні мирних людей. Це однозначно один із проявів російського геноциду проти українців. Але Даніла Поперечний, коли почув критику про себе, не зробив абсолютно жодних висновків. Він вважає, що усе цілком нормально, а у всьому винен один той самий невідомий радикальний блогер, який зняв про нього відео. А, ну, понятно, чому вони мені так пишуть. Тому що там тип, ну, от, якийсь радикальний український блогер, один із... делает YouTube-шоу. Есть у вас просто человечек? Где он представил вообще всю мою историю. А він то сам ні у чому не винен. Він просто пожартував про Ізюм. Ну, зрозуміли, це дуже смішно. Ізюм, у якому росіяни вбивали українців, але ж назва дуже смішна. Про те, що, типу, в цілому города странно називаються в заголовках. Ні слова не сказано о том, що я там, яку я зараз позицію займаю. Клятий український радикальний блогер усе неправильно зрозумів, усе перекрутив, а він то насправді, да ні, хороший. Ну, і це все якби зроблено так, щоб виглядало, що очередной русский, хороший русский, мертвый русский. Хороший русский — це мертвый русский, а любой другой русский — це плохой русский.